Добрий вечір, вітаю. Я Віталій Хемій. Ми, як завжди, говоримо в цей час про цікаві події. Говоримо, зокрема, про роботу клініки, студентської клініки медичного інституту Міжнародного гуманітарного університету. Радий вітати в нашій студії проректора Міжнародного гуманітарного університету В'ячеслава Полясного. Пане В'ячеслав, добрий вечір. Дуже така насичена робота у клініки. Хотів би на початку проговорити про імунний паспорт. Імунний паспорт одесита. Кілька тижнів тому була презентація, це була ініціатива лідера Української морської партії Сергія Ківалова. Наскільки дійсно необхідний цей документ для одесита, для громадянина України? За цим документом майбутнє, чи це вже необхідність сьогодення? Дійсно, ми вже працюємо як центр протидії коронавірусу за ініціативою Сергія Ківалова в університетській клініці Міжнародного гуманітарного університету. І чим більше ми працюємо, чим більше людей проходить через нас, через тестування, чим більше ми робимо там інших, направляємо на інші методи тестування, це на ПЦЛР або на ІФА дослідження, ми ще більше переконані в тому, що імунний паспорт потрібен. Принаймні, такий документ, як імунний паспорт, він потрібен сьогодні громадянам взагалі. Що він дає? Він дає певну впевненість, да, і можливість людини в умовах пандемії, а вона найближчим часом не покине нашу планету, відчувати себе, по-перше, впевненим в суспільстві, да, безпечним відчувати себе з одного боку. З іншого боку, для певних видів професій це дає можливість приймати активну участь в роботі, в своїй професіональній діяльності, там, відвідувати публічні місця та інше. І багато країн не відмовляються від цієї ідеї. І я думаю, що чим більше тестів буде проводитись, чим більше буде розуміння, а який реально у нас колективний імунітет у державі, а для цього повинні певні інструменти. Таким інструментом є імунний паспорт одесита. Наскільки ми знаємо, і ми неодноразово про це розповідали, клініка також проводить безкоштовні тести. Інформація цього тесту, так, вона теж заноситься в цей документ, наскільки я розумію. Так. Ми створили такий драфт документа, який називається «Імунний паспорт одесита». Ми самі для себе придумали таку форму, вважаємо її дуже зручною, куди всі дослідження, які проводяться одеситами, чи в нашій клініці, чи в іншій клініці, які пов'язані, чи це пов'язано з дослідженням на COVID-19, або це інше якесь забажання людини, яка має цей паспорт, дають можливість людині завжди в якихось ситуаціях показати, що в неї дійсно були проведені певні дослідження, і видно, що вона здорова людина, да, в неї є, відповідно, сформувався вже імунітет, а, да, і це дає можливість бути безпечною і для людей, які біля неї, да, і відчувати себе взагалі безпечно при спілкуванні з людьми, які є потенційно, можуть бути інфіковані. Але цього документу, напевно, б не було, якби медичний центр, клініка при Міжнародному гуманітарному університеті не робила ці тести. Це вже кілька місяців, я пам'ятаю, як все розпочиналося. Я читав багато інформації, багато джерел, засобів масової інформації. Були такі скептичні такі новини, що ось там, щось там, а вже працює. Вже середини липня працює. І опит, путь ошибок трудний, да? Як говорив Пушкін. Дійсно, ну, абсолютно нова інфекція, абсолютно непередбачена її поведінка в суспільстві. Вона змінюється, ми змінюємося. Да? І на кожному етапі розвитку наших відносин з цією інфекцією ми до неї пристосуємося, вона до нас пристосується, виникають відповідні якісь там зміни. І дуже багато думок. Цією проблемою займаються дуже багато вчених у всьому світі. І наші вчені нашого медичного університету теж займаються, відслідковують, як розвиваються ті чи інші процеси.
І для цього, щоб відслідковувати ці процеси, повинна якась бути об'єктивна оцінка інформації якоїсь. І от тести є тим об'єктивним методом, який дозволяє нам сьогодні отримувати якусь інформацію щодо стану здоров'я наших людей. І це дуже важливо. Виходячи з цього, ми можемо робити якісь, вже маючи якусь аналітику, вже маємо якісь виводи з цього. А наскільки це доцільно робити такі тестування? І на наш погляд, за 4 місяці нашої такої плідної роботи ми бачимо певні результати. Але все ж таки ми повинні теж зауважити, що ці тести, які були закуплені, це теж ініціатива Сергія Ківалова. Це придбані ці були тести не за бюджетний кошт, не за бюджетний кошт міста, держави, але кожен одесит, кожен бажаючий, попередньо там, записавшись, безкоштовно має право там, пройти це тестування. Ну, це правильно. Перед глобальною катастрофою, чи перед глобальним викликом інфекційним, який ми сьогодні маємо, держава, не жодна держава не може впоратися з проблемою. Самотужки. І коли є люди, які мають певну громадську позицію, відповідальність перед суспільством, і вони допомагають державі реалізувати чи інші там проекти стосовно безпеки, в даному випадку біологічної безпеки нашого населення, одеситів, це дуже важливо. І от проект Сергія Ківалова – це абсолютно позабюджетний проект. Він тести куплені за кошти, які були накопичені і були певні там зароблені у Міжнародним гуманітарним університетом. Да? Да, тобто це така медицинська діяльність, вони якраз дають свій результат. Якби більше було таких проєктів в державі, то, мабуть, і державі було б легше впоратися з такою проблемою інфекційною, якою зараз є. Тобто не потрібно постійно використовувати державні ресурси. Це дуже дає велике навантаження і на бюджет, і на цілому суспільство. Повинна свідомість громадян для того, щоб вони спільно з державою там об'єднали зусилля у боротьбі з такою проблемою. Ми говоримо так і про тестування мешканців там Приморського району міста Одеси. Ми все ж таки не повинні забувати про те, що Одеса є невід'ємною складовою не тільки там України, але й Одеської області. Одещина у нас велика. А як бути з мешканцями Одещини, яким не завадило пройти, ну можливо, не тестування, а принаймні якусь консультацію лікаря отримати? Не завжди, на жаль, є якісний лікар там в тому чи іншому там селі на відстані 150-200 кілометрів. Наскільки я знаю, над цим питанням теж ви і ваші колеги там замислювалися. Ми не відмовляємо нікому, хто звертається до нас з метою проведення тестування. Всі працюють єдиний кол-центр, да, і є телебачення транслює постійно телефони, за якими можна там записатися. Зараз ми відкриваємо ще один контакт, це центр протидії коронавірусу в Київському районі. І всі громадяни, які звертаються, незалежно від того, або це жителі Одеси, або Одеської області, можуть отримати цю послугу. Тобто пройти тест і отримати консультацію лікаря університетської клініки. У нас навіть є такі випадки, ми коли проводимо опитування наших пацієнтів, коли сімейні лікарі бюджетних організацій, да, направляють їх до нас для того, щоб вони пройшли тестування. Тобто лікарі комунальних закладів охорони здоров'я направляють до нас, да, для того, щоб ми безкоштовно провели це тестування. Да, я вважаю, що це нормально, да, тобто це показує те, що ми клініка експертного рівня, ми можемо проводити якісь певні речі, які мають відповідну реакцію там серед медичного середовища, позитивну. Але ми, коли так говоримо про область, це і консультації на відстані, те, що сьогодні є в клініці Міжнародного гуманітарного університету, медичному інституті. Уже багато років я займаюся проблемами телемедицини в Україні.
І вважаю, що питання дистанційного супроводу наших громадян як пацієнтів є актуальним і за цим дуже велике майбутнє. І при університетській клініці відкритий телемедичний центр. Ми маємо певне обладнання і ми проводимо дистанційне консультування і як лікарів, і пацієнтів, які звертаються до нас з проведенням якихось віддалених досліджень та інше. Аналізували ми, мої колеги, я, мої колеги, останні цифри з кількості заражених на COVID-19. З одного боку, кількість зростає. З іншого боку, фахівці заспокоюють, ну трохи заспокоюють, що збільшилась кількість тестів. Якщо б там зробимо співвідношення, то побачимо більш-менш рівну картину. Але все ж таки, зменшення хворих як такого немає. А в чому причина? Як на мене, це така низька відповідальність наших людей, які дещо зрано розслабилися. Чому так? От на вашу експертизу. Емпірично вже доказано на досвіді багатьох країн, і про це говорять і Всесвітня організація охорони здоров'я, і наше Міністерство охорони здоров'я, і наукові фахівці, в тому, що три речі, які є безумовними для того, щоб забезпечити максимально гарантовану безпеку себе від зараження коронавірусом, є це носіння маски, да, що може не дуже комфортно, але носіння маски знімає навантаження вірусне як мінімум 5 разів, незалежно від того, або ти є носієм цього вірусу, або ти можеш отримати це від якоїсь іншої особи. Це соціальна дистанція 1,5 метра і більше. От, і це чисті руки, тобто оброблені антисептиком, які забезпечують, мінімізують ризик отримання зараження вірусом під час контакту там з обличчям. Якщо виконувати всі ці правила, то ризик можна звести до максимального мінімуму. Ну, зараз літо, да, і люди якось пильність зменшилась у людей, і безумовно це збільшило комунікацію там в суспільстві і все, да, і в транспорті, і все. І це безумовно підвищує ризик передачі інфекції від одного до іншого. А при тому, що у нас сьогодні фактично сформувався колективний імунітет, то ми не можемо сказати, що ми можемо як-то сказати, що коронавірус це контрольована інфекція. Да, і це безумовно веде до збільшення. Збільшення кількості тестування і збільшення під час тестування виявленого віруса в організмі або антитіл, це не є одним єдиним індикатором того, що збільшилася захворюваність. Ми бачимо, тобто збільшується кількість тестувань, збільшується кількість госпіталізацій, да, є певна негативна динаміка по, на жаль, по смертності від цієї хвороби. Тому-то всі три складові якраз і дають ту статистику, да, і ті прогнози, про які сьогодні ми говоримо. І що зазирнути трохи там на 4-5 місяців вперед, можу сказати, що коронавірус це те, з чим ми будемо жити надалі, і ми будемо пристосовуватися, як колись там пристосовувалися там до грипу там чи інших вірусних захворювань. Вчені вірусологи, епідеміологи схильні до того, що по-перше, це зоонозна інфекція. Да? Вона нова для нас. Тобто вона, ми її отримали від тварин, так, від яких так до кінця не зрозуміло. І зараз йде такий важкий період, коли сама інфекція і наша популяція людська знаходять між собою якесь порозуміння, можу так сказати. Ми пристосовуємося до віруса, вірус пристосовується до нас. І перша реакція, яка була, тобто там на вірус, це була якраз така парадоксальна реакція нашої імунної системи на вірусну атаку, да, що викликало там той так називаємий це такий новий шторм та інші процеси імунні. Тобто це була якась імунна паніка в організмі, яка давала ті ускладнення, які викликали там потребу в таких важких методах лікування, як інтубація там, та інше. І цей період може розтягнутися на 10, 20, 30 років, ніхто не знає.
Але є певні закони епідеміології, розвитку всіх інфекційних процесів, тобто я би не сказав би там, що хвилі, да, це не зовсім коректно в плані епідеміології, а тобто йдуть процеси там абсолютно закономірні там, в плані розвитку інфекцій. І в даному випадку я думаю, що коронавірусна інфекція теж підчиняється цим, підкорюється цим законом. Я думаю, що нам прийдеться дуже довго жити в контакті з цією інфекцією, поки ми не прийдемо до якогось там єдиного знаменателя. Те, що йде послаблення карантину, дивлячись на зріст всілякий, ну, послаблення по регіонах все ж таки йде, послаблення в цілому по країні, по взаємодію там з європейськими країнами, це все ж таки правильно, тому що весь час жити там в такому панцирі черепашиному не досить. Ні, я думаю, що правильно. Ну, на кожному періоді повинні прийматися певні заходи. Да? Якщо в державі ще не було жодного випадку, то тоді потрібно закривати кордони. Якщо в державі вже спалахнула ця інфекція, то закривати 100% кордони – це вже не ефективний метод. Чи зовсім не ефективний? Не зовсім ефективний. Потім держава повинна жити, люди повинні працювати, економіка повинна працювати. І тому повинні бути якісь дуже більш гнучні такі механізми управління цими процесами. Да? Ну, мабуть, дуже найсамим простим рішенням є просто закрити державу, всіх позакривати по домівках і все, і да, і нічого. Немає людей, нема контакту, нічого, нема проблеми. Але, на жаль, це не виходить. Тому ми повинні шукати якісь компроміси, да? Умовно кажучи, якось домовлятися з інфекцією для того, щоб ми якось жили один з одним. Да, і там потрібно там передбачати деякі такі речі. Перше, це ми не повинні зробити так, щоб наша система охорони здоров'я була перезавантажена і не справилась з проблемою, як це було в Італії. З другого, потрібно зробити так, щоб найбільш вразливі категорії населення, а це люди похилого віку, люди, з якими мають там хронічні захворювання, да, мінімізували ризики захворювання цією інфекцією. Молодь і більш таке здорова частина населення абсолютно можуть жити там при певних обмеженнях і забезпечувати практично без зміни там той ритм житті там і відносин, які вони там, до яких вони звикли. Дякую, пане В'ячеславе. Як завжди, така змістовна розмова, дуже, як завжди, багато цікавої, корисної інформації. Хотілося б вірити, що нашим глядачам це буде корисно це почути, вони використають у цьому в житті. Успіхів вам, вашим колегам, вашій правильній праці. З вами був Віталій Хемій. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». До наступних зустрічей в ефірі. Бережіть себе.